Капрометей вже завтра поведе свій перший в історії поєдинок у рамках групового етапу Ліги чемпіонів ЄКВ. Суперником нашої команди буде чинний чемпіон Росії – «Локомотив» Калінінградська область. Відразу після свого заключного матчу другого етапу Кубка України «Демар» червонобілі вирушили до Мінська, де, власне, відбудеться гра Єврокубку. Нагадаємо, що на внутрішній арені вони зустрічалися з «Нафтусою», «Регіною-2», «Косел» та «Полтавчанкою» ПНПУ. Ми грали з молодими командами зовсім іншого рівня. У Лізі чемпіонів виступають найсильніші клуби Європи, і «Локомотив» є одним із них. Зрозуміло, що перед єврокубковим протистоянням з росіянками нам хотілося би зустрітися з суперниками, які набагато вище класу. «Локомотив» – чемпіон Росії. Це добре організована команда з якісними волейболістками, які постійно грають у Єврокубках. А досвід тут має велике значення. Сподіваюся, що вийде цікавий матч. Подивимося. Я думаю, що всі команди мають шанс. І ми, зокрема. Так, можна говорити, що «Локомотив» – фаворит. Але ми працюємо кожного дня, щоб отримати свій шанс. Матч між російським «Локомотивом» та вітчизняним «Прометеєм» відбудеться 23 листопада в Мінську. Початок у 18:00. Онлайн-трансляція на YouTube-каналі «Демар ТВ».